Через каз у селі Запасне Комишуваської громади загинув 7-місячний бичок. Його господарка Антоніна розповідає, тварину влітку цього року вкусила лисиця. Жінка одразу зрозуміла, що худобі стало зле, та звернулася до ветклініки. Покричав він у нас 3 дні, дуже кричав. Жалко було, ходили біля нього, намагалися водички йому дати, але він не ковтає. Почав там гризти десь шиферину, якусь знайде, десь камінюку якусь знайде. За 5 днів теля померло, після чого довелося вакцинувати інших тварин у господарстві для профілактики, розповіла Антоніна. Зразу ж поробили щеплення, у першу добу поробили, далі як за схему, як положено, все поробили, собі поробили. І самі їздили в Запоріжжя, так. Ми ж люди при пам'яті, ми розуміємо, що це треба. Втім, 3 тижні тому на подвір'я жінки знову приходила лисиця. Антоніна каже, хижачка подавила з 10 курей, вбила кішку, вкусила собаку. Як ви захищаєте тварину? Ось ну, це все закрите. Оце все з кругом закрите. І кури також заганяємо туди, в курник заганяємо подалі, щоб, не дай Боже, ніхто не лишився. Лікар-епізоотолог Петро Космацький каже, це не перший випадок сказу в Комишуваській громаді. З липня в селищі Комишуваха офіційно зареєстровано 5 випадків захворювання у тварин. Зараз статус цієї території визначений як неблагополучний. Сказ – це така хвороба, при якій вражується центральна нервова система. До війни ми розкладали, держава виділяла приманки для диких сальців, тобто лисиці, вовки і натовообразні собаки. А так як почались бойові дії, літаками розкидували це все. То зараз вже 2 роки це ніхто не робить. І маємо, як то кажуть, наслідки. Петро Космацький розповідає, вимушена вакцинація від сказу робиться протягом 36 годин. Втім, тільки тоді, коли відомий момент укуса. Інакше тварину врятувати неможливо. Протягом 10 днів вона помирає. Інкубаційний період – це з моменту зараження до прояви клінічних признаків. І оцей період не знає ні власник, ні ми. Ми вже бачимо картину, так як сказ не лічиться, взагалі не лікується, то ми ізолюємо, тварину і, як то кажуть, ждемо кінця. Коли є випадки, воно ж налажується карантин і вся зона прокалюється. Тобто у власника, сусідів, тоді береться всі тварини, які хворіють сказом. Беремо шприц, набираємо 1 мл вакцини і колимо тварині 3 рази через 12 годин. І потім 4-й раз через 2 неділі. Загалом протягом року в області зафіксували 21 випадок сказу серед тварин. Про це повідомили у Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.